Знайти зручну багатофункційну безпровідну мишу зараз достатньо складно. Але знайти мишу, в якій до того ж можна кастомізувати кнопки в залежності від операційної системи та програми, майже неможливо. Це Logitech MX Master 3S, далеко не ідеальна миша, яка працює майже в будь-якій операційній системі. І у неї, до речі, є всі шанси бути найкращою в своєму сегменті. Якби не одне але. Давай розповім про все поступово. Пакування MX Master 3S нічим не відрізняється від її попередниці. Чорний матовий бокс, в якому знаходиться миша, універсальний USB-коннектор Bolt та кабель для зарядки USB-A на USB Type-C. Коли я перший раз взяв її до рук, одразу відчув, що вона коштує свої $100. Soft-touch покриття, яке достатньо приємне на дотик, нічого, майже нічого не дребіжить і не люфтить, немає цього дешевого запаху пластику, і в цілому відчувається достатньо високий рівень зборки пристрою. Особисто мені імпонує стриманий дизайн. Візуально його можна поділити на три складові. Нижня частина з темно-сірого пластику, основна частина там, де знаходиться ваша долоня, і кнопки. Відверто, я собі хотів купити білу версію мишки, або, як її називає Logitech, світло-сіро. Але знаючи себе, я не буду її настільки регулярно протирати для того, щоб підтримувати її у належному стані. І саме тому, бо мені просто буде ліньки. Саме тому версія кольору графіт. Тим не менш, незначні відбитки залишаються як не крути. Протирати вологими серветками треба буде обидві версії, але світло-сіру значно частіше. Стосовно форми, вона випукла, і в мене, до речі, до того була мишка з подібною формою. І з моїм середнім розміром руки, достатньо зручно. Ваша долоня обтискає цю форму так, що пальці знаходяться у всіх необхідних місцях. До речі, є незначна перфорація, яка не дає долоні та пальцям з'їжджати. Більшість кастомних кнопок і навіть коліщатка горизонтальної прокрутки приходиться на великий палець. Вага, на перший погляд, незначна – 141 грам, але по всім нинішнім канонам вона вже не вписується в легкі миші. Але особисто мені подобається, коли в руках відчувається хоч і незначна, але вага миші. І тому для мене особисто це не є якоюсь проблемою. Стосовно нижньої частини миші. Тут встановлений оптичний сенсор на 8000 dpi. Це, до речі, перша відмінність від MX Master 3. Там сенсор з розширенням у 2 рази менше, і кажуть, що цей сенсор працює на будь-якій поверхні. Основний спосіб підключення до миші – це Bluetooth. Також є можливість для підключення використовувати радіомодуль Logitech Bolt, який йде у комплекті. Він одночасно підтримує до 6 аксесуарів Logitech, і для когось це може бути дійсно зручно. Підтримуються всі найпопулярніші операційні системи – macOS, Windows 10, 11, Linux, Chrome OS, iPadOS і навіть Android. Є кнопка швидкого переключення між 3 пристроями. І трохи про приємне, бо розумієте, вони заморочились настільки, що вони впіхнули в оці маленькі цифри маленькі LED-індикатори. Logitech – це достатньо чудова увага до деталей. Для зарядки є порт USB Type-C і батарея на 500 мАч. Стверджують, що на одному заряді MX Master 3S протримається до 70 днів. У мене вийшли геть інші результати, і здебільшого я користуюсь мишкою вже, майже як 2 тижні, трохи менше, ніж 2 тижні. І за весь цей час я її користуюсь в такому змішаному режимі. По 2-3 години на день, і я її майже не вимикаю. Вона у мене постійно в режимі очікування. І на цей момент показує вже 70% заряду. Якщо користуватись активно по 8-12 годин на день, то мені здається, що її ледве буде вистачати на місяць активної роботи. Благо тут є підтримка швидкої зарядки, і це може стати вам у нагоді. Стосовно клавіш, хочу поговорити про деякі з них, але спочатку звук кліку. У мене тут є Bluetooth мишка від Microsoft і тобто, ви розумієте,
Тут не звук кліку, а його відсутність. І це, до речі, друга і остання відмінність від MX Master 3. Стосовно коліщатка, воно тут не зі звичайних. Наскільки я правильно зрозумів, тут є такий невеличкий вібромоторчик, який дає оце відчуття гуртання. Є два режими: звичайний, з яким знайомий кожен з вас, та вільний. Він не обмежує рух коліщатка і дає змогу гуртати до того моменту, поки ви не зупините його самостійно, або це не зробить за вас інерція та супротив повітря. В цей вільний режим можна прийти двома способами: за допомогою кнопки, яка розташована трошки нижче, або просто почати гуртати трошки швидше. І здебільшого в деяких програмах цей швидкий перехід він додавав більше дискомфорту, аніж зручності, і інколи мене навіть хапали біси. Також є коліщатка горизонтальної прокрутки, яке виконує роль кілер-фічі в будь-якому монтажному або графічному софті. І не тільки. Остання кнопка, про яку поговоримо, розташована прямо під великим пальцем. Вона майже непримітна, але на неї зав'язано дуже багато функціоналу. Ця кнопка дає змогу в macOS, наприклад, виконувати повноцінно жести, або будь-які інші функції, які вам необхідні. Все це можна налаштувати в спеціальній програмі під назвою Logi Option Plus. Встановлювати її необхідно обов'язково, тому що без неї не буде працювати ані ця кастомна кнопка, ані будь-які інші кастомні кнопки. І, від слова зовсім. І, до речі, на цьому мій фантастичний досвід з цією мишею закінчується. В перший раз, коли я додав мишу та налаштував її під себе, все було чудово. На жаль, я не помітив, в який саме момент все пішло шкереберть. Річ у тому, що зараз ця миша в цій програмі не ідентифікується. Я вже перепробував всі можливі способи та варіанти. Перевстановлював програму, повністю деінсталював її зі всіма додатковими файлами, підключав мишу як через Bluetooth, так і через Bolt Receiver. Я навіть VPN вмикав, бо думав, може якісь проблеми з найближчих серверах. Навіть пробував оновити прошивку миші через спеціальну фірмову утиліту, але там вона так само не розпізнається. На цьому я, звісно, не зупинився, бо у мене є ще інші MacBook в користуванні. Один Air 20-го року з M1 процесором, другий Air 18-го року на Intel. Там все працює. Можна було б якось грішити на Bluetooth драйвера мого MacBook Pro, але ж перший раз все якось запускалось і все працювало нормально. І зараз я просто намагаюсь вирішити ці проблеми, тому що по факту на моєму головному девайсі, з яким я планую використовувати цю мишу, вона просто не працює. Працює, але не повноцінно. І якщо, може, хтось з вас стикався з подібною проблемою, я буду радий вашим коментарям внизу. І резюмуючи все раніше сказане. Зручна? Так. Універсально? Так. Працює в більшості операційних систем? Так. Має свої кастомні клавіші та кнопки? Так, звісно. Чи можу я її рекомендувати комусь з вас? Ні. Тому що ви так само не застраховані від таких багів або лагів софта. А без цього софта ця миша далеко не з дешевих, вона просто втрачає свою повноцінність і унікальність. Поглинайте лише якісний контент та побачимось у наступному відео.